В ефірі спеціальний випуск новин про особливі події. В студії Інна Літовченко. Вітаю. Сьогодні, 9 вересня цього дня, київський льотчик Петро Нестеров першим у світі здійснив на літаку мертву петлю. Розпочався космічний політ астронавтки НАСА українки Хайдемарі Стефанишин-Лайпер. Також цього дня народилися знаменитий поет Іван Котляревський і громадська діячка Марія Струтинська. Україна продовжує нелегку боротьбу за своє визволення і мир на сході держави і чітко виконує умови перемир'я. Чого, на жаль, не скажеш про російського агресора і бойовиків, які грубо порушують умови перемир'я і раз у раз провокаційно відкривають вогонь по наших позиціях із мінометів і гранатометів. Вчора президент України Петро Порошенко побував з робочою поїздкою у місті Маріуполі на Донеччині. Глава держави заявив, що лише за кілька останніх днів з полону вдалося звільнити більш як 1000 українських бійців. Далі пряма мова. Доброго дня. Зараз є дуже непрості часи. Але слава про те, як мешканці Маріуполя готові боронити своє місто, сьогодні йде по всьому світові. Як ви продемонстрували, що таке шана і повага до міста, до українського прапору, до української держави, як ви вишукувалися і сьогодні продемонстрували, що цю нашу землю ми нікому віддавати не збираємося, зараз потужний голос Маріуполя почув весь світ. Ми боремося за мир, ми не дамо принести війну, ми є сильні і ми зупинили підступні плани танкових ударів по Маріуполю, які мають бути розгорнуті аж до Криму. Ми це зупинили і не дамо далі рухатися. Ми надалі продовжуємо огляд головних подій і тенденцій на сході України на основі повідомлень інформаційної агенції «Укрінформ» та інших офіційних джерел. Вчора з полону звільнені ще 15 наших воїнів. Натомість бойовики обстріляли аеропорт у Донецьку та позиції наших бійців у місті Дебальцево. Слава Богу, число жертв у ці дні зведене до мінімуму. А загалом, за даними ООН, у військовому конфлікту на Донбасі загинули вже понад 3000 громадян. Серед них і діти, а за даними екс-президента України Леоніда Кучми, за останні 3 місяці в Україні загинуло більше людей, ніж за 10 років війни в Афганістані. Нагадаю, що на початку вересня кількість загиблих на сході України представників Житомирщини досягла 65. З них 58 військові, решта – 7 добровольці. Що становить серед регіонів держави третій показник? Більші показники загиблих у Дніпропетровської та Львівської областей. У неділю в місті Новограді-Волинському громада провела в останню путь майора Миколу Лісового. Обласне телебачення складає щире співчуття родині, друзям і бойовим побратимам загиблого героя. Тим часом Житомирщина продовжує широку благодійну допомогу українському війську. У четвер, 11 вересня, свій черговий благодійний концерт дасть відомий гурт «Древляни» під керівництвом народного артиста України Юрія Градовського. Усі кошти підуть на підтримку воїнів-земляків на сході України. Підтримаймо військових Житомирщини. Усі бажаючі мають змогу надати фінансову допомогу військовим Житомирщини. Кошти можна перераховувати на окремий банківський рахунок. ПУАТ «Фідобанк». Код банку МФО 300-175. Розрахунковий рахунок 260-02-00-46-35-36. Код 220-64-928. Благодійний фонд «Людяність». Призначення платежу – благодійна допомога. Надходження будуть відслідковуватися органами місцевого самоврядування, тобто представниками територіальних громад, і використовуватимуться виключно за призначенням. За перерахування коштів банк не здійснює жодних стягнень. Про спрямування зібраних коштів повідомлятимемо на офіційному сайті обласної ради.
Необхідну інформацію також можна отримати за телефоном 47 44 69. На базі Житомирського військового комісаріату функціонує кол-центр, який цілодобово за номером 47 37 15 приймає дзвінки від населення щодо мобілізації. І до уваги жителів області, які продовжують пошук тих своїх родичів і знайомих, що пропали безвісти в зоні АТО. Від Житомирщини їх близько півсотні. Щоб допомогти у їх пошуку, створений і діє спеціальний міжвідомчий центр у Києві. Звертайтеся до нього за необхідною вам інформацією за наступними телефонами 044-23-56-367 і 080-05-01-482. Повторюю, 044-23-56-367 і 080-050-01-482. Житомирщина продовжує широку благодійну підтримку української армії, зокрема наших земляків, які мужньо несуть бойову вахту на сході України. Нагадаю, що ви також можете внести свій вагомий вклад у цю всенародну справу. Зокрема, допомогти нашим пораненим бійцям. Маємо з цього приводу звернення першого зареєстрованого від Житомирщини кандидата у народні депутати від України Віталія Журавського. Щойно побував в госпіталі у хлопців з Житомирщини, які були поранені в зоні АТО. Це світлі обличчя, люди з сталевою волею. Дехто із них готується до повторних тяжких операцій. Ми всі в очікуванні великої перемоги, перемоги України. Але одужання цих хлопців – це не менша перемога. І чи настане вона, залежить і від нас. Тому ми повинні проявити гуманність і надати їм допомогу. І не тільки матеріальну, але й моральну. Завітайте в госпіталь, відвідайте їх і запитайте, що вони потребують. Як правило, це дуже нескладні і прості речі. Допомога батькам у господарстві, вирішення якихось звичайних побутових проблем. Закликаю вас, не залишайте їх на самоті з болем і стражданнями. Народ сильний, коли єдиний. За останніми офіційними даними, внаслідок агресії Росії з Криму і Донбасу виїхали вже близько 250 тисяч переселенців. Чимало з них перебувають нині на Житомирщині, отримуючи допомогу влади і громадськості. У багатьох школах розпочали навчання діти переселенців, тому просимо усіх, хто має можливість, підтримати їх як тільки можете. До уваги переселенців із Криму, Донецької та Луганської областей. З усіх питань вашого проживання на Житомирщині звертайтеся за цілодобовим телефоном 101, а також за телефонами 47 44 69 і 42 15 24. Вам неодмінно допоможуть. Це був спеціальний випуск новин про особливі події, як і всі попередні. Він буде розміщений сьогодні на нашому сайті tvradio.zt.com.ua. З вами була Інна Літовченко. Бережіть себе. До зустрічі.